Нашій студії сьогодні завітав автор сценарію документального фільму «Південно-Слов'янський пансіон» Володимир Ганза. Вітаємо вас. Дякую, вітаю вас теж. Хотілося б дізнатися від вас основні відомості про фільм «Південно-Слов'янський пансіон». Ідея цього фільму народилась не випадково, а мабуть у певному ланцюжку логічних подій. Адже фільм знятий за ідеєю професора Олександра Пронкевича, моїм сценарієм і, звичайно, режисерською роботою Сергія Пишненка. І став він продуктом такого своєрідного сюжету за книгою відомого болгарського політика, вченого минулого і позаминулого століття Петера Абрашова, який був вихованцем цього пансіону, який у нас в Миколаєві діяв. І зараз ми відкриваємо сторінки, дуже цікаві сторінки його історії. І врешті-решт написав книгу своїх спогадів. Ця книга була видана у Софії ще в 1909 році, але дуже невеликим тиражем. І ось минулого року, працюючи в архівах Софії, зокрема в науковому архіві Болгарської академії наук, я знайшов один з небагатьох цих примірників і перечитав його. Він, до речі, написаний у художній формі. І зрозумів, що це надзвичайно цікавий матеріал з історії не тільки пансіону, але й нашого міста. Адже там очима балканського юнака, іноземця, описані реальні події. Як жило місто, як воно виглядало, портрет міста, його фізіономія і багато чого іншого. Так і виникла ідея зробити репринтне видання цієї книги. Я хотів би показати цю книгу, ось як вона виглядає. Видана була у видавництві «Іліон». Я відреагував цю книгу, вступ написав свій разом із колегами із наукового архіву Болгарської академії наук. Книга, до речі, готувалася в рамках святкування 150-річчя Південно-Слов'янського пансіону, який наше місто урочисто за участю перших осіб відзначила 21-22 квітня поточного року. І ось, готуючись до урочистостей, коли книга була підготовлена, але вона саме болгарською мовою, автентично підготовлена, причому на тому діалекті, який панував тоді, 150 років тому, я повідомив свої думки про цю книгу і познайомив з текстом книги професора Олександра Пронкевича, який, як я вже і казав, виступив з ідеєю, а чому б нам не зняти, ну, принаймні, маленьку передачу у рамках історичних діалогів. Так народилась ідея спочатку зняти передачу на 26 хвилин. Хотілося сказати, що у нас є фрагмент документального фільму «Південно-Слов'янський пансіон». Пропоную нашим глядачам переглянути цей фрагмент, після чого ми повернемось і поговоримо подалі про історію створення цього фільму і також про те, які думки ви вклали, створюючи сценарій до цього фільму. Дивимось. Чимало несподіванок. Миколаїв, який розташований на півдні України, не виняток. Часто проходиш його вулицями і навіть не підозрюєш, про які таємниці можуть розповісти деякі споруди. Такий випадок ми спостерігаємо за моєю спиною. От це такий собі не дуже приємний, недобудований проект. Але на цьому місці ще 27 років тому знаходилася споруда, в якій проживали творці балканських еліт. Там знаходився Південно-Слов'янський пансіон. Про нього ми поговоримо з дослідником Володимиром Гамзою. Це був унікальний заклад, створений після Кримської війни, з метою сконцентрувати в одному місці всіх балканських юнаків, болгар, сербів, чорногорців,
а також так званих тоді молдоволахів і навіть греків, щоб їм надати освіту. Головна ідея пансіону полягала в тому, що зібравши в одному місці і давши добру середню освіту цим юнакам, Росія могла в перспективі мати своїх добрих послідовників, адептів, які проводили інтереси на Балканах, з одного боку. А з іншого боку, балканські народи отримали б свої майбутні еліти, які б допомогли їм здобути незалежність і розбудувати молоді незалежні держави. Я знаю, що ви підготували книгу спогадів. Автором цієї книги є Петр Абрашев. Можете сказати кілька слів про те, що ми можемо дізнатися в цій книзі про Південнослов'янський пансіон? Підготовка репринтного видання спогадів Абрашева зроблена разом з болгарськими колегами в рамках спільного проєкту Тернівського болгарського товариства імені Івана Вазова та наукового архіву Болгарської академії наук, де зберігається один з небагатьох примірників оригіналів. Найкращий спосіб зазирнути у той час, побачити внутрішнє життя пансіону, навчання балканських юнаків, їх побутове життя, проблеми, погляди, настрої, переживання – це, звичайно, скористатися спогадами тих людей, які тут навчалися. Переглянули фрагмент. Хотілося би сказати, що розпочалося з того, що планувалася просто програма, а зараз бачимо вже у форматі справжнього документального фільму. Так, коли Сергій Пишненко разом із вашими операторами відзняв матеріали для передачі, вийшло, що матеріалу на дві передачі, можливо, і більше. А згодом виникла думка, чому б не об'єднати їх, відредагувати, вставити ігрові моменти. Ми дуже вдячні директору Миколаївського російського театру Артему Свистуну за те, що він дав нам своїх акторів. А частину акторів ми взяли фактично з недільної болгарської школи із Тернівки. Таким чином, насичивши цей фільм-передачу, тире я так би назвав, ігровими документами, надавши певної динаміки, певного емоційного виразу і більш такого цікавого формату. Так, врешті-решт, народився цей фільм. Бачимо, що велика підтримка була у фільму, допомагало болгарське товариство. Хотілося б про це дізнатися детальніше. Фільм дійсно знімався без будь-якого бюджету. Ваші колеги знімали в рамках своєї професійної діяльності. Я працював, як казали раніше, на піонерських засадах, тобто на ентузіазмі. На такому ж ентузіазмі працювала і наша громада, недільна школа, зокрема, і директор Ольга Дмитрівна Колот. І врешті-решт всі, до кого ми зверталися, до директора музею Володимира Михайлова, до директора будівельного коледжу, всі йшли нам на зустріч, адже ми зрозуміли, що ця тема дійсно цікава. На вашу думку, яке основне значення має цей фільм зараз у наш час? У наш час фільм цей має таке значення, щоб відкрити приховані сторінки нашого міста. Нам вкрай сьогодні потрібний оптимізм. А черпати сили і енергію для цього оптимізму ми маємо не тільки з сьогодення, але й з минулого. Інколи існує така, вважаю, дуже хибна точка зору, що Миколаїв – все-таки звичайне провінційне невиразне місто, в якому нічого не відбувається, мабуть, ніколи не відбувалося. І ось, відкривши сторінки діяльності цього пансіону, а він діє близько чверті століття, ми показуємо, що в наш і тоді так званому провінційному місці були підготовлені еліти для кількох балканських країн. Тільки Болгарія отримала звідси із Миколаєва 10 міністрів, півтора десятки академіків і професорів, засновників свого національного театру, відомих своїх класиків літератури і багато інших видатних постатей, які здобували для неї незалежність і розбудовували незалежну молоду вже державу. А коли планується прем'єра цього фільму, коли наші телеглядачі зможуть його переглянути на своїх екранах?
Щиро запрошуємо всіх телеглядачів телеканалу «Миколаїв» 2 липня о 19-й годині увімкнути свій любимий телеканал і подивитися цей фільм. Про ваші враження хочемо дізнатись від того, що ви не тільки стали автором сценарію, ви стали ще й героєм документального фільму. Та ну це дуже голосно сказано, що герой, взагалі це, звичайно, перша така, як кажуть, спроба пера, але я вже казав вашим колегам, що ніколи не займаючись написанням сценаріїв, зніманням у фільмах, я водночас кожного дня намагаюся як мінімум 2-3 передачі і, звичайно, документальні фільми передивитися на Discovery, Viasat History і інколи просто-напросто, як кажуть, здатністю до рефлексії, подумки переносять у ці події і десь спрагну уявити їх, якби я їх зробив би, якби я їх зняв. Ну так, мабуть, і сталося. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадую, що до нас сьогодні завітав автор сценарію документального фільму «Південно-Слов'янський пансіон» Володимир Гамза. Бажаємо успіху вашому фільму і сподіваємось, що це не остання ваша робота. Щиро дякую. Спробуємо, життя покаже.